Мої вітання усім телеглядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні ми спілкуємось з лікарем-інфекціоністом Віктором Петровим. Вітаю. Вітаю. Ну, як відомо, у нас після Нового року почалась епідемія коронавірусу. На жаль, ця епідемія нікуди не поділася. Навпаки, ситуація досить критична, зокрема на Закарпатті. Чому так склалося? Чому так стається? Ну, власне, я попереджав і багато разів коментував це питання стосовно того, що епідемія, вона буде мати декілька хвиль. Вона буде мати такий проградієнтний ріст, і ця історія надовго. Тому що вірус, він вийшов з-під контролю не тільки в Закарпатті, а в Україні, в багатьох інших країнах, і практично не лишилося в світі ні одного куточка, де би не було вже цієї інфекції. Тому нам доведеться просто чекати, як природнім шляхом він елімінується, або він стане вже звичною такою нашою інфекцією, яка буде циркулювати між сезонами і буде в нашому повсякденному житті. Якщо говорити про Закарпаття, тут є певні свої особливості. Вони пов'язані з тим, що в нас досить релігійні люди, у нас досить такі західні традиції святкування християнських свят, а також якихось застіль. Тобто ми дуже любимо спілкуватися і любимо, щоб до нас ходили в гості. Ну, це основна з причин, чому після послаблення карантину, якщо ви згадаєте з 1.06, якщо ви відрахуєте буквально 14-15 днів, ви побачите, що це був практично піковий знову пікове навантаження на охорону здоров'я, коли знову ж таки почали реєструватися нові нові випадки коронавірусної інфекції. Для цього були підстави. Перше, це є послаблення карантину, те, що люди вийшли з дому. Друге, це те, що деякі люди прийшли на роботу. Третє, це те, що люди почали, на жаль, не дотримуватися тих обмежень, не збиратися більше 10 осіб, а були в нас у деяких районах великі застілля, великі свята, і люди між селами циркулювали. Тобто, наприклад, грубо кажучи, в Іршавському районі там були храмові свята, і багато хто відвідував своїх рідних в одному, в другому селі, їздили гостювати. Люди дуже скучили за спілкуванням. І от це стало причиною того, що в нас відбулося, знову ж таки, навантаження таке. Люди поділяються на дві категорії. Одні вірять в коронавірус, інші не вірять в коронавірус. Все ж таки, ті, хто вірять в коронавірус, вони дотримуються карантинних обмежень, носять маски, дотримуються дистанції. Ті, хто не вірять, цього не роблять. Чи можуть себе захистити як якось ті люди, які вірять в коронавірус і дотримуються тих обмежень? Ну, дивіться, я всі обмеження вважаю, що вони повинні бути логічними. Давайте будемо реалістами, державі і правоохоронним органам не вдасться загнати людей додому і заставити їх сидіти. Вони вже сиділи 2 місяці, вони побачили, що це нічого особливого нам не дало, хоча статистично це був сприятливий період, бо в нас було мало хворих і мало важких випадків, порівняно з Італією, там, з Сполученими Штатами, з Британією. Так? Тобто все ж таки це було дієво. Однак ми розуміємо, що люди повинні вийти на роботу, працювати, заробляти кошти, спілкуватися. Но це потрібно робити дуже обережно. В чому обережність повинна полягати? Що якщо це закрите приміщення, то ми з вами повинні бути на відстані. Це однозначно. Тобто зараз у нас немає небезпеки? Немає небезпеки, тому що те, що я говорю, вірус має дуже велику вагу. І навіть якщо би я був інфікований потенційно, то вірус, який вилітає з мого рота, він осідає на підлогу. Тому тут потрібно буде прибрати. Так? Ну, власне кажучи, тому два питання. Перше – це дистанціювання. Друге – це те, що у приміщеннях потрібно дотримуватися санітарно-гігієнічного режиму. Тобто прибирання повинно бути частіше з використанням антисептичних засобів. Якщо це приміщення, однозначно, наприклад, місця громадського перебування, це є аптеки, магазини, пошта, банки, якісь фонди соціального страхування, будь-які установи, де ми можемо бути, то є два моменти. Перший, нам потрібно бути там менше 15 хвилин, тому що експозиційна доза, вона напрацьовується за 15 хвилин. Тобто людина, яка спілкується в тісному контакті більше 15 хвилин, має більшу ймовірність захворіти, ніж та людина, яка просто пройшла повз цю людину. Да? Другий момент – це те, що в приміщеннях все ж таки ми самі одягаємо маску і просимо це зробити тих людей, які поряд з нами.
ми вправі робити їм зауваження, що, будь ласка, одягніть маску. Якщо це є громадський транспорт, я би туди ще додав рукавички, тому що це є непоганий спосіб для того, щоб зберегти чистоту своїх рук. Ви ж розумієте, що за поручні, за, наприклад, якісь крісла можуть триматися ті люди, які, наприклад, можуть мати нечисті руки або можуть бути інфіковані. Тому потенційно, наприклад, такі засоби цього буде достатньо. Нелогічними є такі поради, коли носіть маску завжди на вулиці. Ну, якщо від вас, от подивимося на Мукачево зараз, ми проходимо, люди йдуть досить рівномірним потоком, не йдуть там по через один метр, так? Тобто мінімум 2-3 метри між ними відстань. Маска не потрібна на вулиці, ви можете гуляти без маски. В парку потрібно? Не потрібно. В лісі? Це взагалі помилка велика, тому що сама по собі маска, вона накопичує бактерії зсередини, і ви можете самі себе інфікувати, можливо, іншими якимись інфекціями. Ну, от, власне, такі логічні обмеження, вони повинні бути дотримані. Що стосується, припустимо, на робочому місці. Дуже часто підприємці, які дуже бояться, що знову закриють все, вони готові робити будь-які нові правила. Ну, зокрема, якщо це кав'ярні, вони готові перейти повністю на одноразовий посуд. Це добре? Добре. Якщо говорити про ресторани, ви бачите, що працюють тільки тераси. Цього достатньо? Я думаю, цілком. Однак, при зменшенні кількості захворівших, нам треба бути готовим до того, що відкриються кав'ярні всередині, відкриються спортивні зали, які всередині повинні працювати, і відкриються, наприклад, якісь ігрові клуби, дитячі садочки, там, де можна дітей залишати. Просто там будуть нові обмеження. Вони будуть пов'язані з тим, що швидше за все підприємці або ті люди, які повинні забезпечувати безпеку середовища, вони повинні будуть все обробляти. В садочках, швидше за все, буде нова квотність по кількості дітей, які можуть бути в групі. Розумієте? Щоб уникнути спілкування. І ще те, що я передбачаю, що, на мою думку, було би дієво, це максимально обмежити харчування у спільних приміщеннях. Ну, наприклад, не знаю, як до цього віднесуться наші глядачі, однак, на мою думку, завжди на терасах не можна їсти, бо є умови погодні, правда, коли ми не можемо просто їсти на терасі. Тому потрібно буде швидше за все брати з собою або купляти з улюблених ресторанів їжу додому і споживати там поки що. Якщо вдасться організувати санітарно-гігієнічний режим, простір між столиками, то швидше за все, можливо, при стабілізації ситуації нас відкриють і ми зможемо відвідувати улюблені наші місця. Все ж таки, який спосіб інфікування найбільш, скажімо так, дієвий, контактний чи повітряно-крапельний? Більш повітряно-крапельний, однак ми повинні пам'ятати, що повітряна фаза, вона нівельована. Ну, наприклад, це не вітрянка і не кір, що, наприклад, я тут подихав, і все приміщення повністю інфіковане, і люба людина, яка сюди зайде, вона заразиться. Цього немає при коронавірусній інфекції. Тут все ж таки краплинна фаза, вона переважаюча, коли крапельки з слини, да, вони долітають там до поверхні стола, до якихось поверхонь, на яких ми сидимо, там, з якими ми контактуємо, до наших рук. Тому шлях реалізується через краплинну фазу і через контактну фазу. Коли ми своїми брудними руками, якими ми потрогали, наприклад, якусь поверхню, ми вносимо її на слизову очі, можемо доторкнутися до носа, до рота, і таким чином вірус потрапляє всередину. Сам по собі вірус, він теж є унікальним. Ми вже багато чого цікавого про нього знаємо. В першу чергу те, що він має точкою прикладання легені. І він не робить шкоду легеням більшу, ніж, наприклад, власний імунітет. Тому треба теж пам'ятати, що люди, які є спортивними, які мають, наприклад, гарну форму, які мають добре здоров'я, не факт, що вони будуть завжди хворіти тільки легкої форми. Ми раніше що казали, що там цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, ожиріння, от ці всі це є люди групи ризику, наприклад, які мають надмірну вагу тіла або мають онкологічну якусь патологію, ослаблений імунітет, вони хворіють важкими. Зараз ми бачимо також, що хлопці молоді, там 25-30 років, які в добрій фізичній формі, вони можуть теж хворіти важко. І проблему відіграє власне імунітет. Тобто імунітет починає знищувати коронавірусну інфекцію в легенях і робиться настільки агресивно, що він знищує власне
здорову тканину навколо. Це ніби, знаєте, відбувається війна між супротивниками, але вони вбивають в тому числі там цивільне населення. Тобто без розбору йде тотальне знищення тканини, яка потенційно може бути інфікована. Але все ж таки в окремих випадках так трапляється. Більшість, як бачимо, тих, хто помирає від коронавірусу, точніше, встановленим діагнозом коронавірус, це люди, у яких є інша патологія, або діабет, або щось інше, так? На щастя, так. Все ж таки, це дуже низький відсоток таких людей. Власне, більшість вважали, що з настанням літа коронавірус зникне. Чому цього не трапляється? Чому інші респіраторно-вірусні інфекції, от влітку якось вони не дуже розповсюджуються, з настанням осені, взимку їх більше. Чому з коронавірусом так не стається? Поясню вам. У нас у більшості випадків до респіраторних інфекцій є набутий імунітет. Тобто ми, наприклад, протягом життя могли хворіти на 3-4 штами грипу, і в нас вже є типу і видоспецифічний імунітет. Коли ми цей штам грипу вже знаємо, ми робимо собі від нього щеплення, і ми, наприклад, його не боїмося. Якщо мова йде про коронавірусну інфекцію, вона свій потенціал не вичерпала. Дуже багато людей, які перехворіли коронавірусну інфекцію в березні місяці, в квітні місяці, вони зараз повторно інфікуються. Тобто є вже повторні випадки, коли ми бачимо, що ці люди інфіковані. Ще дуже цікавий момент є, що, на жаль, не напрацьовується імунітет. От по моїм дослідженням, ми зробили десь біля 1000 особам антитіла до коронавірусної інфекції. І дуже цікаві результати. А саме, 2 місяці тому 10%, наприклад, медичних працівників, які здали обстеження, були позитивними. 10%. Стільки мали імунітет. Вони не пам'ятають про свою хворобу. Через місяць, після того ми зробили повторно, вже було 14-15%. Наразі, на сьогодні, вже майже 20% медичних працівників, вони мали контакт з коронавірусною інфекцією, і в їхньому імунітеті вже є ознаки того, що вони мають напрацьовані антитіла, або в них є якийсь слід цих антитіл. Цікаво також, що, наприклад, легкі форми, коли людина не хворіє важко, ну, наприклад, у неї немає пневмонії, в неї просто зник запах, зник смак, і вона там трошечки себе відчуває дискомфортно. Хвороба ж протікає неважко у більшості випадків. Інколи навіть не потрібно лікувати, достатньо пити багато рідини і тримати зв'язок з своїм сімейним лікарем. От ці люди, вони дуже часто не мають ніяких антитіл. Ми робимо їм обстеження, а в них антитіл нема. Тому що дуже легка форма, і організм не виробив ці антитіла у великій кількості. Ще також цікавим фактом є те, що, на жаль, по моїм спостереженням, от коли мова йде про людей спортивної статури, коли це люди здорові, які активно займалися спортом, бігали крос, плавали багато, от у них легкі форми, на жаль, прибігають також із фіброзом легень. Тобто в легенях залишаються зони, місця, які говорять про те, що людина, наприклад, перенесла цю інфекцію. От теж цікаво, правда? Здавалося би, що якщо людина легко хворіла, у неї не мало би бути ніяких ознак. Ну, на жаль, такі справи, і ми будемо вивчати цю інфекцію надалі, будемо дивитися, як буде відбуватися її поширення. Ну, і це буде тривати трошки довше, ніж ми очікували спочатку. Це тобто буде дуже не незрозуміла поки що невивчена інфекція, і цьому, так, напевно, ми постійно вчимося, тобто кожен тиждень нам приносить якусь нову інформацію. Раніше вважалося, що дітки не хворіють, а зараз ми, наприклад, в Закарпатті маємо вже від 3 до 5 випадків синдрому Кавасакі, коли дитинка, яка перенесла коронавірусну інфекцію, має ураження судин. А ми, наприклад, лікарі, не здогадувалися про це. Ми, допустимо, бачимо висипку якусь і починаємо відкручувати, що це могло стати причиною. А все ж таки, от бачите, маленькі дітки, вони теж є у певній зоні ризику. На щастя, це є один випадок на 100 тисяч, там, тобто не дуже часто зустрічається, поки що. Знаємо такі випадки, коли коронавірус виявляли вже у людини, яка померла. Причому протягом життя, от коли людина була в лікарні, ПЛР-тест не показував позитивний результат. Чому так трапляється? Чому результат може бути позитивний, негативний, в результаті людина помирає від коронавірусу? Давайте розберемо 5 методів обстеження, які є при коронавірусній інфекції. Перший з них найбільш достовірний – це ПЛР-діагностика. Другий – це є імуноферментний аналіз, це кров з вени, яка робиться на гострі, тобто коли людина тільки захворіла, і на антитіла імунної пам'яті, імуноглобуліни G. А також є ще швидкий тест, який може показувати наявність або відсутність антитіл. Найбільш чутливим є ПЛР-діагностика. ПЛР-діагностика дуже залежна від
людського фактору. Тому що тобі потрібно взяти мазочок з носа, але не звідси, а з середини. Тобто потрібно цим тампоном зайти глибоко, десь орієнтовно 10-13 см, для того, щоб взяти мазочок із задньої стінки носоглотки. Деякі медсестри це бояться робити. Я коли питаю пацієнтів, особливо коли в мене є такий випадок, що був тест позитивний, потім тест негативний, потім тест знову позитивний, я питаю, як вам брали оцей тест, який був негативний? Він каже, та трошечки мені тут почесали. Знаєте, дівчатка-медсестри десь можуть не бути технологічно готові до того, щоб відбирати матеріал, або цей матеріал відбирається не зовсім правильно. Коли він відбирається, наприклад, тільки з ротової порожнини, цього недостатньо. Тому що людина могла поїсти, попити, людина могла спожити якісь лікарські засоби, вона могла просто промити ротову порожнину або почистити зуби, розумієте? І від цього залежить, як ти зробиш тест. Ми, наприклад, дотримуємося європейських рекомендацій, CDC-рекомендація, вона передбачає, що найкращим варіантом це є забір матеріалу з носа, але з глибоко. Тобто ми дуже глибоко заходимо туди тампоном для того, щоб все ж таки, якщо там вірус є, хоча б якась його частинка, щоб ми його зловили. Наскільки це болісна процедура? Чи це не болить. Це трошки неприємно. Ви пам'ятаєте, коли ви пірнаєте, наприклад, і вам трошки вода потрапляє до носу? Оце якесь таке відчуття виникає, тому що трошечки там подразнює цей тампончик. Але воно не боляче, крові не викликає, там, ну, мається на увазі, кровотечі не буде, ніяких там розривів, порізів не буде. Це тонесенький капілярчик, тонесенький тампон, який з носика відбирає матеріал. Я так зрозуміла, цей спосіб найбільш з'євий і він майже 100%. І тому дуже важливо, щоб в стаціонарах, от, наприклад, коли це відбувається, щоб все ж таки ці обстеження от саме досліджувалися таким чином. Інші методи обстеження, тести не настільки дієві і не дуже використовують? Тести антитіл дієві, ну, наприклад, якщо у вас є колектив, там, ну, припустимо, давайте скажемо флекс, та? Або якесь велике підприємство, де багато людей працює. І нам треба знати точно, хто перехворів, а хто ще може потенційно перехворіти. Оце може бути, ну, ці тести досить дешеві, тобто там в межах 100-150 гривень на одну людину. Це дуже зручно визначити антитіл. І, наприклад, якщо я знаю, що я перехворів, там, припустимо, так, в мене є антитіла, то я, як мінімум, на пару місяців можу бути впевнений, що я швидше за все не захворію. Однак це щастя триває недовго. Тобто за 2-3 місяці ці антитіла знову впадуть, і знову, як при грипі, при вірусній інфекції, ми можемо знову хворіти. І я повторюю, що вже є випадки, коли через 2 місяці до мене звертаються ті люди, які були ліковані і були вилікувані на початку епідемії, там в березні, в квітні, і зараз вони знову звертаються з тими самими симптомами. Знову втрата смаку, втрата запаху і знову пневмонія, тобто ураження легень. Тобто, на жаль, ця інфекція нікуди не дівається і вона циркулює. Тому, коли ми говоримо, що я перехворів, я вже не буду хворіти, це неправда. Будеш хворіти, однак дотримуйся умов карантину. Носи маску, захищай обличчя, захищай, якщо ти медичний працівник, тобі треба взагалі в повній екіпіровці працювати. Тому що медиків хворіє багато. 40% всіх захворівших – це медики. Але або чому люди так трапляється? Дотичні. Медики дотримуються усіх карантинних вимог, носять маски, рукавички, все ж таки, чому вони… Інфекційна доза. Тобто уявіть собі, що вони працюють в приміщенні, постійно з хворими людьми, які постійно виділяють вірус. У них в палаті може бути, наприклад, 4 особи, в реанімації 8. І їм доводиться цілу зміну, 8 годин, працювати з тими людьми, які виділяють сотні тисяч вірусних частинок за хвилину. Розумієте? Вони дихають цими вірусами. От тому і виникає такий ризик, тому що ці всі засоби захисту, вони не спрацьовують настільки, коли ти дуже довго тримаєш контакт. Тому ми десь бачимо, що є там так звані ковідні відділення, де медичних працівників додому не відпускають тижнями. Вони, наприклад, переодягнулися, попрацювали, роздягнулися, обробилися і пішли жити в лікарню. Тобто, наприклад, в обласній лікарні в Ужгороді так живуть медики, які обслуговують ковідне відділення. Вони додому не ходять. Вони потім здають тести. І якщо їхні тести показують, що вони від'ємні, тільки після того їх допускають додому. Що робити тим людям в родині, яких є інфікована людина? Тобто вони живуть в двокімнатній квартирі, до прикладу, так, і немає можливості роз'їхатися. Чи є гарантія, що людина може себе захистити? Ми чи все ж таки вона все одно заразиться коронавірусом? Ми розділяємо спальню.
Тобто, в першу чергу, людина перебуває, ми її виділяємо ізолятор, а переходимо в ту кімнату, яка вільна. Коли хвора особа приймає їжу, ми повинні дати можливість самостійно це прийняти, тобто на кухні поїсти хворі, сходити в туалет, в душ, помитися, але весь час потрібно перебувати в своїй кімнаті. Інші члени сім'ї теж можуть харчуватися на тій же кухні, але перед тим вони повинні обробити стіл, у пацієнта повинна бути своя окрема посуда і так далі. Тобто це важливо. Якщо говорити про реалії, так? Як європейці до цього поступили? Для того, щоб уникнути таких сімейних вогнищ і не наражати на небезпеку батьків, дітей, дружину, такі люди, які мають легкі форми або просто безсимптомне носійство, вони просто жили у таких величезних спортивних комплексах, де були їм встановлені койки, і вони могли просто там перебувати той період, поки вони виділяють вірус. Це дуже правильне рішення, тому що ніхто не знає, в кого яка сім'я. У мене, наприклад, троє членів сім'ї, там дитина і дружина. Да, допустимо, у когось може бути ще батьки, в когось можуть бути батьки і з одної сторони, і з другої. Розумієте? Тобто тут важливо в тому, щоб зменшити кількість контактів. Коли людина перебуває в одному приміщенні з вами, але вона інфікована, то ризик інфікуватися дуже високий. Хоча теж казуїстичні випадки бувають. Сім'я з Мукачева, дружина, яка живе з чоловіком, з дітьми, вони живуть всі разом. Чоловік перехворів, дружина не хворіла і дітки теж не захворіли. Тобто теж бувають казуїстичні випадки, коли сім'я не інфікується повністю. Так само це стосується і індивідуальної переносимості. Ну, наприклад, наведу вам такий приклад, що коли є якісь масові заходи, наприклад, богослужіння або відвідування якихось церков, і буває таке, що там 100 людей зібралося на недільну там службу, а при наявності інфікованої людини захворіло там 10-15 осіб. Так? Тобто не всі 100. Тому треба розуміти, що там є репродуктивне число, і не всі люди інфікуються, а ті, які найближче. Тому дуже важливо, якщо з'явилися симптоми, таким людям залишатися вдома. Ні в якому разі не ходити в поліклініку, не заражати інших людей, тим більше лікарів, намагатися вирішити свої питання дистанційно і поважати суспільну потребу. Бо якщо суспільство буде паралізовано, держава буде паралізована, економіка буде паралізована, то буде гірше всім. Поки що специфічного лікування коронавірусу немає. Все ж таки, чим ви лікуєте пацієнтів? Чи вироблена у вас така система? Система вироблена так, як я вам розповідав, що коли у нас є молода людина, в якої дуже активний імунітет, нам доводиться цей імунітет гасити, нам доводиться його, по суті, перезавантажувати. Тобто робити так, щоб цього імунітету не було на той момент. Так? Щоб тобто при інших хворобах навпаки, ми підсилюємо навпаки. Імунітет. А тут треба навпаки заспокоїти, щоб імунна система не знищила легень. І щодо специфічного лікування, то у нас є противірусні засоби, певні, які ми використовуємо. Діючі речовини я можу назвати. Це оселтамивір – діюча речовина, діюча речовина – рамдесивір. Це препарати, які вже дуже дають великі надії стосовно того, що вдасться під контроль вірус тримати. Однак лікування в легких формах відсутнє. Ми даємо багато пити. Даємо багато пити, якісь, може, вітамінні препарати, добре харчування. Якщо людина живе окремо, десь за межами міста, вона може навіть гуляти по своєму присадибній ділянці або в саду. Тобто це дуже позитивно. Я дуже сварюся з пацієнтами, які, наприклад, отримали діагноз, отримали відповідь від ПЛР-лабораторії, і все, вони лягають. І не рухаються. Страшна гіподинамія. Я вже побачив, що такі люди, вони мають важчий перебіг. Вони ніби все добре, але якщо вони не рухаються, не дихають, не займаються собою, от не медикаментозним способом лікування, то вони потім мають важкі ускладнення. Буває таке, що людина в гіподинамії не може роздихатися потім, розумієте? Тобто порушення дихання наступає швидше, ніж якщо людина добре займається, намагається робити зарядку, дихалку, от таким чином займається своєю профілактикою захворювання легень. Коли ми говоримо про препарати, які застосовуються в стаціонарах, то дуже часто там йдуть гормональні препарати, а також дезінтоксикаційна терапія. Практично всі пацієнти, які госпіталізуються в лікарню, вони мають температуру, або перенесли там тиждень температури, яка приводить до важкої інтоксикації. Тому ми, наприклад, їм назначаємо інфузійну терапію. Назначаємо їм щось таке, щоб їхній організм очистився від цих токсинів. Ну, а далі просто очікуємо, дивимося, як відбувається вилікування пневмонії і так далі. Антибіотик застосовується з третього дня лікування для того, щоб не допустити
бактеріальної пневмонії. Тобто антибіотик обов'язковий? На жаль, так. Тому що коли є ураження великої частини легені, ми не можемо прогнозувати, чи буде там вірус всередині, чи буде там бактерія. І тому ми мусимо назначати антибіотикотерапію для того, щоб попередити розвиток цих проблем. І ще дуже важливим елементом лікування є боротьба з тромбозами, а також боротьба з периферичним затрудненим диханням. Тобто, коли уражаються судини. Тому ми назначаємо антикоагулянти, назначаємо препарати, які розріджують кров, особливо в людей у віці, для того, щоб у них не було відмирання легеневої тканини. Ну, ці всі речі, вони доступні, вони є в аптеках. І якщо лікар вважає, що це потрібно робити, то однозначно він назначає, пояснює, як це колоти, як приймати і так далі. Тобто абсолютно всі препарати можна придбати у аптеці? Дефіциту нема з ними. Просто єдине, що не всім вони доступні, тому ті люди, які, наприклад, не мають коштів, бажано, щоб вони звернулися в муніципальні заклади охорони здоров'я. Мукачеві – це центральна районна лікарня, інфекційне відділення. В Ужгороді це є 4 лікарні. Це, наприклад, є там інфекційна, обласна, центр легеневих хвороб і Ужгородська центральна міська лікарня. Тобто там є 4 заклади, куди можна піти із цим питанням. Там є ковід-відділення влаштовані і людей відсепаровують по різних формах. Звісно, ми повинні пам'ятати, що 2% з усіх захворівших, вони потребують ШВЛ і потребують вентиляції легень. Це буває, на жаль, це дуже важкі моменти, і лікарю доводиться приймати рішення стосовно того, на який термін, як довго і на якому апараті людину вентилювати, щоб дати можливість пневмонії відступити, щоб можна було врятувати. Ну, ці пацієнти, вони всі важкі. Чи виділяє Національна служба здоров'я якісь кошти на лікування ковідних хворих? Виділяє, однак цих коштів недостатньо. І я вам хочу сказати, що є страшна несправедливість, яка пов'язана з тим, що сімейним лікарям, педіатрам, терапевтам не платять за ковідних пацієнтів. Тобто, не дивлячись на те, що я розповідаю, що практично 90% пацієнтів лікуються на етапі первинному, тобто з сімейним лікарем. Але сімейний лікар нічого за це може не отримувати. Зараз Національна служба здоров'я платить виключно за бригади відбору матеріалу. І це тільки, наприклад, бригада, яка в моєму центрі працює, вона ні копійки не отримала з початку епідемії. Тобто я вважаю, що це неподобство, тому що ми чергуємо по місту щоп'ятниці в місті Ужгороді, і нашим транспортом, нашим персоналом відбирається. Ми ні копійки не отримали коштів, ми отримаємо тільки кошти за те, що обслуговуємо населення по стандартному тарифу, без надбавки. Хто має право на безкоштовне проведення ПЛР-тесту? ПЛР-тест відбирається в першу чергу тим людям, які госпіталізовані в реанімацію. На другому місці є люди, які госпіталізовані в соматичний стаціонар. І на третьому місці є люди, які мають пневмонію, але лікуються в амбулаторних умовах, тобто вони є верифікованими. Так само ще є 2 категорії пацієнтів, які мають право на безкоштовне. Це ті люди, які повинні потрапити на планову госпіталізацію в онкологічне відділення або в гематологічне, лікування яким не може бути відтерміноване. Вони теж мають право на обстеження. А також ті люди, які видужують. Ну, ви, наприклад, можете обстежитися в приватних умовах, у вас може бути плюс, припустимо, да? Гіпотетично. І як вам бути? Вам тоді треба робити 2-й раз тест, 3-й раз, 4-й. І це дуже несправедливо, що ви будете платити за це свої власні кошти. Тому держава бере на себе обов'язок обстежувати тих людей, які вже є з встановленим діагнозом. І ми обстежуємо їх безкоштовно, надаємо їм ПЛР-тест, для того, щоб вони могли бути виписані і повернутися до праці. І ще одне питання. Через скільки настає інфікування? Приміром, людина торкнулася до поверхні, де є присутній коронавірус. Все ж таки, це години, це кілька діб. Через скільки, який проміжок часу настає інфікування? Ну, я завжди кажу, от ви доторкнулися, всі поверхні вами повинні сприйматися як коронавірусні. Ви після цього що зробили? Помили ручки милом, і цього буде достатньо, щоб не заразитися. Якщо людина цього не зробила, і вона інфікується, якщо не зробилася, то інкубаційний період захворювання 14 днів. Але продром може виникнути на 5-ту добу. Ми відраховуємо десь орієнтовно від 72 до 96 годин від моменту
потенційно інфікування, і це може бути початок розвитку хвороби. Але, на жаль, ви про це не дізнаєтеся. Тобто захворювання, розпал наступає десь орієнтовно на 10-й, 15-й, 20-й день. Людина, яка інфікувалася і вже є носієм вірусу, вона може про це зовсім не здогадуватися. Тому варто дотримуватися тих правил, про які ми говоримо. Тобто все ж таки на другий день, якщо людина інфікувалася, вона може заразити когось іншого, так? Абсолютно. Вона, якщо інфікувалася, вона починає реплікувати вірус десь орієнтовно з 5-6 доби, якщо вона інфікована вже. І тоді може виникати вже зараження інших осіб. Але інкубаційний період триває 14 днів, тобто 2 тижні. І чи буде ця людина хворіти чи ні, стане відомо за 2 тижні. Саме цим продиктована і обсервація, якщо пам'ятаєте, 14 днів. Тобто, якщо за 14 днів людина не захворіла після перетину кордону, вона може бути допущена до масових заходів, якихось спілкувань і так далі. Ну і все ж таки, прогнози ваші, коли ми подолаємо коронавірус? Коли людство винайде вакцину, чи це може бути дивіться, по-іншому? На це погляди різні є. Я би хотів заспокоїти, я би хотів дати трошки позитиву в ефір, знаєте, в тому плані, що це є випробування для нас усіх. Це значно змінило наші соціальні вподобання, наші соціальні звички, соціальну поведінку. Правда? Ми менше цілуємося, обнімаємося на вулиці, ми тримаємо дистанцію між чужими людьми. Це дуже добре. Ми навчилися мити руки. Це взагалі бомба. Супер. Ми вміємо мити руки. Наші діти вміють мити руки. Наші батьки почали мити руки, якщо вони раніше цього не робили так часто, як тепер. Тому нам доведеться з цим жити декілька років. Можливо, рік, можливо, два. Швидше за все, два. І цей період часу у нас буде декілька хвиль захворюваності. Але нам потрібно у цьому плані шукати позитив. Що? Дотримуючись заходів безпеки, дотримуючись заходів гігієни максимальної, бережучи своїх колег, прибираючи приміщення, в яких ми працюємо, ми маємо більшу ймовірність, що ми не будемо важко хворіти. Ця інфекція перейде з такої пандемічної, з такої страшної коронавірусної інфекції, вона перейде в сезонну. І ми просто будемо з нею зустрічатися час від часу в різні пори року. І все. І ми будемо з нею жити так само, як ми живемо з вірусом грипу, з вірусом парагрипу, з якимось риносинтенціальною інфекцією, які циркулюють у нас. Але це ж не зупиняє наше життя. Це не зупиняє наш транспорт, не зупиняє літаки. Тобто ми просто, на жаль, про коронавірус мало знаємо поки що. І будемо дивитися, що буде. Можливо, ситуація поміняється, але я би хотів, щоб ті, хто нас дивиться, отримали трошечки позитивного настрою в тому плані, що все буде добре. І це просто те випробування, яке всі ми дружно пройдемо. І все буде гаразд. Дякую за розмову. Дякую, шановні телеглядачі, за те, що були з нами. Це була програма «Діалоги». Побачимось на цьому ж каналі.